В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дорогі в Христі, святий Павло у посланні до Галатів та в інших посланнях говорить таке, що не ділами закону оправдовується людина, тобто не спасається через те, що виконує закон Божий, але вірою в Ісуса Христа. Що це означає? Павло мав великі труднощі із людьми, які йому перешкоджали в його євангелізації. Це так звані юдеїзуючі, які казали, що коли хтось хоче стати християнином, мусить найперше прийняти Мойсеїв закон. А Павло казав, ні, це неправда, цього не може бути. Тому що людина оправдовується, тобто спасається лише вірою в Ісуса Христа. Ми сьогодні не маємо тієї трудності, що, мовляв, хтось думає, що найперше треба стати членом єврейської релігії, а потім щойно може стати християнином. Цього вже сьогодні нема. Однак слово Павла про спасіння не ділами закону, а вірою в Ісуса Христа є актуальними і в нашому житті. Отже, тому нам треба найперше старатися зрозуміти, що це означає для нашого духовного життя. Найперше, на цілком простому рівні. Не ділами закону оправдовується людина. Та це очевидне. Ніхто з нас не може бути спасеним, тому що ми виконали всі діла закону, тому що ми послухали всі заповіді Господні. Чи є така людина на світі? Нема. Як то кажуть, нема риби без кості, нема чоловіка без злости. То так само нема людина без гріха. Отже, якби ми мали лише полягати на виконання Божих заповідей, то ніхто з нас не був би спасений ніколи. А далі. Подумаємо собі таке, якщо б дійсно це було правдою, що ми можемо так добре жити, виконувати всі Божі закони і отримати спасіння. Що би це означало? Треба завжди свої думки допровадити до логічного завершення. Якби так мало бути, що я чиню добрі вчинки, я молюся, я пощу, все те, що в церкві робимо. Тож, який є наступний крок? То як я помру, то тепер ти, Боже, мені винен. Ти маєш мені дати Царство Небесне, бо я був добрий, бо я виконував твої заповіді. Ні. Такого не може бути. Ми не можемо робити Бога нашим боржником. Бо скажіть, будь ласка, а якою ми силою робимо ті всі діла закону? Якою ми силою молимося, постимо, робимо добрі діла? Якою силою? Своєю? Абсолютно ні. Божою силою. Отже, як ми можемо вимагати від Бога нагороди,
якщо Бог дає нам силу робити добрі діла, а потім ми вимагаємо, щоб він нас нагороджував. Тож ми це робимо все Божою силою, не своєю. Отже, це і друга причина, чому ця фраза є неправдивою, що ділами закону людина може оправдовуватися. Але тоді ми запитаємо себе таке. Ну то пощо то все робити? Пощо постити? Пощо молитися? Пощо робити добрі діла? Вірмо в Ісуса Христа, жимо як хочемо, грішимо скільки не хочемо, і Бог нас спасе. І вже Павло відповідає на це. Такого не може бути. Тому що Бог нам прощає так наші гріхи, якщо ми каємося, якщо ми перепрошуємо, якщо ми хочемо відрікатися тих гріхів, якщо ми більше не хочемо грішити, тоді Бог може нам простити. Бог не прощає для того, щоб я далі грішив. Він прощає, щоб я перестав грішити. Ну так, то правда, я потім знову грішу. Але тому треба вірити в доброту Божу, в Боже милосердя, що кожного разу, коли я каюся, Бог мені прощає з усього серця. Це великий дар, це велика містерія. І який висновок ми маємо з цього зробити? Що нас спасає? Якщо наші діла закону нас не спасають, то спасає Божа доброта. Спасіння – це є дар. А наші молитви, наші добрі діла мають своє місце в нашому духовному житті. Вони є висловом нашої вдячності. Вдячності, що Бог є такий добрий, що Бог такий милосердний, що Він нас так страшенно любить, що Він прощає кожен наш гріх. Уявім собі, немає гріха, якого Бог не хотів би простити. І це наповнює нас великою надією, мої дорогі. Тому що, очевидно, треба працювати над собою. Треба старатися позбутися наших гріхів. Але навіть, якщо ми знову згрішили, завжди каймося, завжди перепросимо, завжди вірмо, що Господь хоче нам простити. І це, через це здобуваємо спасіння. Спасіння є даром Божим. Ось тому, дорогі сестри і брати, роздумуємо над цим питанням. Бо ми часто будемо чути в посланнях Павла, що не ділами закону оправдовується людина, а лише вірою в Ісуса Христа. Це означає, що ніхто з нас не є безгрішний, ніхто не може виконати всі заповіді Божі і отримати спасіння. Ми можемо лише надіятися на Боже милосердя. І тому ми каємося. І не можемо вважати, що ті наші добрі діла і молитви є якоюсь заслугою перед Богом. Бо ми не можемо робити Бога нашим боржником. Бог усе нам дарує, все є даром, усе є ласкою. І тому молімося, чинімо добрі діла, постьмо,
Робім все те, що ми робимо в церкві, не заради заслуги, але з вдячності до такого доброго Бога, який лише хоче поділитися з нами своїм життям і своєю радістю, і своєю любов'ю.